8 в Україні. Продовжуємо говорити про ранкові новини середи. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського армійця поранено на сході країни минулої доби. Боєць у задовільному стані, повідомили у штабі. Ворог 4 рази відкривав вогонь. Поблизу Широкиного атакував із заборонених мінометів 120-го калібру. Оборонців Зайцевого та Верхньотурецького противник обстрілював із гранатометів, а у бік Шумів стріляв із великокаліберних кулеметів. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь та змусили ворога припинити провокації. В окупованому Криму нові масові затримання людей. Біля спецприймальника російські поліцейські загнали в автобус понад 30 кримських татар. Серед них 10 жінок та 4 журналістів. Усі вони зібралися, щоб зустріти адвоката Едема Семедляєва, який відбував адміністративний арешт за відмову припинити аудіозапис і мав у вівторок вийти на волю. Нагадаю, захисника ув'язнили 11 листопада. 5 тисяч євро за громадянство Євросоюзу. Такий незаконний бізнес організували жителі Прикарпаття та Буковини. СБУ ліквідувала схему з оформлення паспортів однієї з країн ЄС. Серед клієнтів – росіяни, жителі тимчасово окупованих територій, а ще чимало колишніх місцевих чиновників. Працювали спритники понад рік, в Україні штампували документи, які спільник-іноземець подавав у держустанови своєї країни. Під час обшуків виявили 60 готових липових довідок. Скільки паспортів уже видали, з'ясовують. Виготовляли фальсифіковані документи про нібито народження предків своїх клієнтів. Це були витяги з церковних книг, довідки з РАЦА, свідоцтва про народження, але фальсифіковані. І ці документи спрощували процедуру отримання іноземного громадянства. Під час обшуків за місцем проживання зловмисників було вилучено в тому числі готові іноземні паспорти. Постійний дим і сморід уже понад півтора десятиліття є частиною життя громади села Червона Слобода на Черкащині, а все через сусідство із сільським сміттєзвалищем. Періодично смітник спалахує і весь дим вітром зносить на подвір'я. Люди кажуть, терпіти за духу вже не сила, а місцева влада тільки й обіцяє розібратися з проблемою. Станіслав Кухарчук продовжить. Вогонь, дим і вибухи. Так уже кілька днів палає сміттєзвалище поблизу села Червона Слобода. Та працювати місцевим комунальникам полум'я аж ніяк не заважає. Вони до диму смітника вже звикли, адже тліє він постійно. Якщо з тієї сторони сміттєзвалище вже горить, то ця його частина поки що тліє. Але вогонь будь-якої миті може спалахнути і перекинутись на сусідню лісосмугу. Відстань тут невелика. Сміттєвий полігон, хоча й офіційний, але його територія відкрита для всіх. Тут ані огорожі, ані охорони. Непотріб сюди везуть з усіх околиць. І цьому ніхто зарадити не може, скаржиться пан Володимир. Тож дим і сморід доводиться терпіти всім. Дим на село йде, людям дихати нема чим. А так, стараємося тушити. Цього разу дим від чергової пожежі вітер поніс у бік від хати Ніни Володимирівни. Та зазвичай все навпаки, каже пенсіонерка. Нарікає, влітку навіть у будинку від смороду не сховатись. Ми дихаємо, от кашлюємося гарно і дихаємо. Ну а що ми зробимо? Це вже год 20 у нас іде війна з цією мусоркою. Займання на смітнику гасить місцева сільська пожежна команда. На полігоні вогнеборці бувають ледь не щодня. Якщо відкрити вогонь їм подолати до снаги, то із тлінням непотребу вони вдіяти майже нічого не можуть. За словами пожежних, про самозаймання на полігоні й мови бути не може. Це підпали. Цієї ж версії дотримуються і в сільській раді Червоної Слободи. Мовляв, чимало безхатків там випалюють метал із дротів. Єдиний спосіб цьому протидіяти – цілодобова охорона сміттєзвалища та огорожа. Інакше ніяк. Ви розумієте, ну інакше не може там я чи інший там особа сидіти постійно на цій. Це тільки потрібно налагоджувати якусь охорону, яка стоїть певних коштів. Та і цей варіант для сільради поки що неприйнятний. Грошей на охорону в бюджеті ОТГ немає. Тож жителям і далі доведеться жити в диму. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаська область.
Пік смертності від COVID-19 в Україні вже пройдено. Такі дані наводить Національна академія наук. Вчені вважають, що пік летальних випадків був із 8 до 12 листопада. Надалі поширення захворюваності коронавірусом буде зменшуватись. В останні два тижні епідемія спадала. За всіма показниками, напередодні, нагадаю, зафіксували майже 13 тисяч інфікувань. Понад 700 пацієнтів померло. Нідерланди переводять хворих на коронавірус до Німеччини через брак місць у лікарнях. Медзаклади вже скорочують інші процедури, зокрема лікування раку та операції на серці, щоб звільнити місце для ковідних пацієнтів. Кількість нових випадків в Україні щодня зростає. При цьому урядові плани щодо нових обмежень спричинили запеклі протести. Внаслідок сутичок затримали майже 200 людей. Євросоюз перегляне правила в'їзду для жителів країн з поза меж шенгенської зони. Рішення ухвалили через загострення ситуації з коронавірусом. Чого очікувати українцям та чи закриють кордони, дізнавалася Олена Абрамович. У Євросоюзі наразі відбувається не що інше, як пандемія невакцинованих. І з такою заявою в Європарламенті виступила Єврокомісар з питань охорони здоров'я Стела Кіріакідес. І оголосила, Єврокомісія готує нові правила для подорожей, які з одного боку зроблять мандрівки безпечнішими, а з іншого заохотять людей вакцинуватися. Проєкт, який затвердять цього тижня, підтвердить ключову роль європейського цифрового ковід-сертифіката, яким зараз користуються для подорожей. Ми також оновимо рекомендації щодо поїздок до ЄС із інших країн світу. Якими саме будуть нові правила, єврокомісар не уточнила, проте натякнула, йтиметься про третю бустерну дозу вакцини. І вже скоро без неї ковід-сертифікати стануть недійсними, написали західні ЗМІ. Чутки підтвердили європейські міністри, які зібралися на нараду з цього питання у Брюсселі. Ми очікуємо на сигнали від ЄС, Європейської медичної агенції та Єврокомісії щодо бустерних доз та їхньої фундаментальної важливості, а також як вони вплинуть на цифровий ковід-сертифікат. Попри те, що вакцинація триває, нам необхідно продовжувати працювати. Ми маємо розвіювати сумніви щодо імунізації, боротися з дезінформацією щодо побічної дії та наслідків і заохочувати громадян щеплюватися. Наразі більшість країн вважають вакцинацію дійсною протягом року від останнього щеплення. Проте Австрія з понеділка скоротила цей період до 9 місяців. У Брюсселі хочуть зафіксувати спільний підхід для всіх, а також подумають про заборону подорожей для невакцинованих, які раніше могли скористатися негативним тестом. Нам потрібно погодити спільні правила щодо того, коли саме вважати вакцинацію протермінованою, і з якого часу запроваджувати бустерну дозу. Ці строки мають бути однаковими як у Люксембурзі, так і в Греції, Німеччині чи Франції. Це в інтересах кожного жителя ЄС. Якщо Єврокомісія пристане на австрійський підхід про термін дії вакцинації 9 місяців, то щеплені у травні українці вже не зможуть подорожувати до ЄС у лютому. Потрібно буде робити третю дозу. Наразі наших щеплених туристів пускають майже в усі країни Шенгену. Виняток Австрія, Мальта і Болгарія, які через сплеск коронавірусу тимчасово не приймають мандрівників з поза меж ЄС. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». ЄС виділить 3,5 мільйони євро на спорядження мігрантів, що застрягли у Білорусі, додому. Гроші спрямують на допомогу нелегалам, які бажають повернутися на батьківщину. Також спільнота потроїть кошти, виділені Литві, Латвії та Польщі, цього та наступного року на посилення кордонів. Окрім того, проти перевізників, які займаються контрабандою людей, планують запровадити новий тип санкцій. Їм пропонують відкликати ліцензії, обмежувати операції в Європі та транзит через ЄС. Турецька ліра обвалилася до історичного мінімуму, втратила 20% за тиждень. Курс опустився до менш ніж 12 лір за долар. Це сталося на тлі заяв президента Ердогана про наміри виграти, цитую, свою економічну війну за незалежність. Стрімке послаблення національної валюти викликало масові протести в Анкарі та Стамбулі. Люди вимагають відставки уряду. Нагадаю, від початку року падіння турецької ліри сягнуло 40%.
На площі Святого Петра у Ватикані встановили різдвяну ялинку. 28-метрове дерево важить 8 тонн. Його привезли з італійського регіону Трентіно. Лише на зрізання лісової красуні знадобилося 12 годин. Прикрашатимуть святковий атрибут 600 дерев'яних кульок ручної роботи, виготовлених майстрами з села Андало, що неподалік місця, де виросла ялинка. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. Тоді побачимось.